Сьогодні звичайна програма, абсолютно звичайна, але в нас є партнер. Партнер сьогодні, якщо джаз – це музика з характером, боржомі – це вода з характером. Гарна водичка, яку вже скоро можна буде побачити на дуже важливому заході українському і джазовому. А я починаю. Хто читав анонс програми, знає, про що сьогодні ми будемо розповідати. Хоча Зоя Ілющенка, я дуже дякую, нагадала, що сьогодні день народження Джино Ванеллі. Я вранці отримав новий альбом Джино Ванеллі «Wilderness Road» і запланував кілька пісень цього альбому зробити наступної неділі. І ще сьогодні отримав новий диск Карлоса Сантани, який має назву «Africa Speak», і соавтором цього диска стала неперевершена співачка з Пальми де Майорки Буйка. Це теж, можливо, наступного разу. А сьогодні хочу згадати, що 12 червня, до речі, в день народження мого тата, народився видатний музикант, легендарний музикант, який зробив в сучасному джазі, в сучасній музиці справжній прорив. Він змінювався, він постійно вносив щось в музику нове. Йому виповнилося 78 років, і звати його Чік Армандо Корія. Чіку Корія 78, і Чік Корія – один з хедлайнерів 9-го фестивалю «Леополіс Джаз Фест». А поздоровити Чіка я хотів би п'єсою, яку ми чули у Львові 2 роки тому під час чергового візиту Чіка Корія в Україну. Він грав на чолі Electric Band. І, мені здається, п'єса, яка зараз прозвучить, свідчить про те, що наш іменинник Eternal Child, тобто вічна дитина. Він і 78 років вилучає тепло, професійність, фах, творчу силу і енергію. З днем народження Чік Корія, Чік Корія Electric Band, Джон Петітуччі бас-гітара, Дейв Векл барабани, Франк Гамбале гітара, Чік Корія клавішні інструменти, Ерік Мар'єнтл саксофон, Electric Band та Eternal Child. Thank you.
Музика на усі часи. Чик Корея Electric Band та п'єса Чик Корея Eternal Time. Моє маленький Eternal Child, вибачте. Такий маленький в нас сьогодні блок, присвячений Чику Корею. Кілька років тому видатна вокальна група Manhattan Transfer, тоді ще в оригінальному складі, маю на увазі з Тімом Хаузером, світла йому пам'ять, зробила альбом під назвою Чик Корея Songbook. В цьому альбомі були винятково п'єси Чика Корії, але в інших аранжуваннях. Мені дуже сподобалася знаменита «Армандос Румба». Я певен, що Чик Корія гратиме її, тому що цього року він привозить у Львів свій проєкт «Spanish Heart Band». Ви ж знаєте, там буде і танцюристка фламенко, і дуже-дуже цікаві виконавці разом з Чіком. Але мені дуже подобається ця версія «Армандос Румба», тим більше вона має назву про історію кохання батьків Чика Корії. «Манхеттен Трансфер» і чудове аранжування Ярона Гершовського. Слухаємо ще одне вітання з днем народження від «Манхеттен Трансфер». Thank you.
mi ritmo caliente. Óyeme Armando, mi ritmo caliente. Óyeme Armando, mi ritmo caliente. His eyes were spiced Italian, but it's plain his heart was from Spain. He's just a wild scallion for a braised cordero. Now she'll keep moving from dish to dish, hoping to fulfill her every wish, orchestrating the sweets all over the world. We served in his cafe in the lyrical corner. That night in Andalusia, taste of love alive in the air. Life refused forever, Anna and Armando, joyful and living from meal to meal, feasting on caresses set and real. Anna savored the sweets all of Armando, who served in his cafe. The miracle we call love, call love, call love. The miracle we call love, call love, call love. The miracle we call love, call love, call love. Ось так Армандо з Румбачі Кукурє перетворилося на історію кохання його батьків Анни та Армандо. Мангеттен трансфер в аранжуванні Ярона Гіржовського. Нагадаю, сьогодні ми так коротко святкуємо день народження Чі Кукурє. Ви зможете, подумки, привітати його у Львові. Ну, якщо вдасться. До речі, ми знаємо, що Чік привезе абсолютно новий альбом «Європейський гореліз» 28 червня, саме в день виступу Чі Кукурє. І сказали, що можна буде придбати «The Spanish Heart Band» диск під назвою «Антидот». Свіжий диск, вініл чи компакт. Якщо будете купляти, а ціна, вона кусається, і Чі Кукурє обіцяв підписувати ці альбоми. Ну, подивимось. Ще одна річ, про яку я хотів би сказати напередодні фестиваля. І мені вдавалося бачити щось подібне в Порі, в Варшаві і в Брюсселі. Уявіть собі, різні менеджери в одному фестивалі беруть участь, Чі Кукурє з якимось складом, Бобі Макферрін з якимось складом. Але кілька разів бувало так, що вони з'являлися на сцені разом. Ну, про це можна тільки мріяти, хто знає. Може так відбудеться під час концерту Чі Кукурє, до нього вийде Макферрін. Я ж кажу, був свідком, коли концерти були не заплановані, а вони з'являлися. До речі, у Львові на Леополісі теж були такі штуки. Згадаємо, хоча б виступ Хербі Хенкока, коли на сцену, ну, начебто всі кажуть, випадково, ну, думайте так, як вам подобається, що випадково. Це вже справи команди фестивалю. Дякую, так, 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 ми взяли в цьому участь. З'явився Чі Кукурє, вони заграли якийсь експромт разом з Хербі Хенкоком. Я хочу нагадати один з таких концертів, коли в 92-му році музиканти зустрілися у Відні, а потім компанія Blue Note видала диск під назвою Play. І перша рецензія, це було 5 зірок в даунбіті, була дуже і дуже коротка. Один музикант і один вокаліст, плюс один вокаліст дорівнює 2 віртуози. Слухаємо одну з найяскравіших речей Чі Кукурє. Це п'єса «Спейн» у блискучому імпровізаційному дуетному виконанні. Жодної секунди я не приберу цієї речі, я порушую правила ефіру, але ви маєте стати свідками цього бездоганного виконання «Спейн», коли є абсолютно все. Чі Кукурє та Бобі Макферрін, фрагмент альбому «Плей». Thank you.
Відень все зрозумів. Єс, єс, я згоден з Макферіним. Це він кричить. Чекує Бобі Макферін і Спейн, фрагмент альбому, який видала компанія Blue Note Play. Це реліз 92-го року, а суть не змінюється. І ще один короткий спогад про Чіка Корії. Він брав участь у запису чергового альбому старого партнера і легендарного контрабасиста Едді Гомеса. І саме під час запису цього альбому прийшла сумна звістка про смерть генія аргентинської музики, нового танго Астора Піацолли. Музиканти записали п'єсу Чіка Корії, яку назвали «Lost Tango» – «Втрачене танго». Склад був неперевершений. Едді Гомес – контрабас, Чік Корія – автор музики «Рояль», Рік Маргітса – саксофон, Лені Вайт – барабани. Якщо будете уважними, зверніть увагу на акомпанемент Чіка Корії. Навіть на роялі він не копіює, а відтворює звуки бандоніона. І навіть структура акордна нагадує дуже звучання інструменту, без якого неможливо уявити собі сучасне аргентинське танго та й танго взагалі. Ще один спогад
Про день народження майстра, нагадаю, 12 червня Чіку Крії виповнилося 78 років. Лос Тенго, квартет Еді Гомеза і іменинник на роялі. П'єса Чіка Курії «Лос Тенго» в пам'ять про Астора Піцолу і квартет Еді Гомеза. Еді Гомез – контрабас, Чіка Курія – рояль, Рік Маргітса – сопрано-саксофон і Лені Вайт – барабани.
Сьогодні хочу згадати улюблену п'єсу своєї сестрички. В неї, до речі, післязавтра день народження. Я в ефірі не буду. Час не вплинув, пливе. Може, тому сьогодні К'яра Чівєло, італійська співачка з Нью-Йорка, який допоміг свого часу Майк Мейнєрі. І пісня «Ора». «Ора», якщо не помиляюсь, в перекладі з італійської це «час». Так? «Ора», К'яра Чівєло. Guardo dritto verso il mare, dietro l'orizzonte mi nasconderò. Mi allontano, vado via, calpestando la mia nostalgia. C'è una strada solo mia da trovare. Ora che sto per partire, so che devo andare. Senza te, una valigia di paure, un peso nel cuore e tu dentro di me. C'è una luna anche per noi, dove io ti incontrerò se vuoi. Riempila dei sogni tuoi ogni sera.
Металліка з Нью-Йорку, К'яра Чівело і п'єса «Ора» соло на гітарі Адам Роджерс. Нагадаю, це програма «Jazz Time». Я продовжую програму. Ще раз хочу нагадати, один з хедлайнерів фестивалю – містер Кенні Барон, жива легенда фортепіаної музики. Не забудьте уважно переглянути програму, вже є і на сторінці Facebook, і на сторінці на веб-сайті «Leopolis Jazz Fest». Кенні Барон погодився на майстер-клас. І повірте, це буде цікаво не тільки і піаністам. Дуже серйозний музикант, я з нетерпінням чекаю. І ось нарешті в мене з'явився останній альбом Кенні Барона, який щойно вийшов, він має назву «Concentric Circles». Можливо, можна перекласти як «концентричні кола». І тут склад, він частково приїздить таким складом, тому що музиканти, які записували цей альбом, зайняті в інших проєктах. Це тріо буде у Львові, знамените тріо Кенні Барон Рояль, Кіоші Кітагава контрабас та легендарний Джонатан Блейк на барабанах. А ось в цьому альбомі грали на трубі Майкл Родрігес, він же був у Львові, та саксофоніст Дайна Стівенс. І зараз прозвучить аранжування дуже відомої бразильської п'єси Кайтану Вілозу, вона має назву «Акелі Фрево Айше». І гратиме квінтет Кенні Барона. Перед тим, як ми послухаємо, я хотів би подякувати моїй подрузі Люсі Ду за те, що я маю цей альбом. Dear Lucy, thank you so much for your support. I promise you and I'll play now some pieces from this album for Ukrainian audience. Thank you so much. Отже, квінтет Кенні Барона. Чекаємо у Львові, а поки що слухаємо фрагмент альбому «Concentric Circles». Thank you.
фрагмент нового альбому квінтета Кенні Барона «Concentric Circles». Це була п'єса Каетана Велозу «Акелі Фреву Еш». Виконавці Кенні Барон «Рояль», Кіёши Кітагава «Контрабас», Джонатан Блейк «Барабани», Майкл Родрігес «Труба» та Дайна Стівенс «Тенор-саксофон». Ну, а зараз хочу вам нагадати, що джаз – це музика з характером, а боржомі – це вода з характером. Зараз прозвучить блюз, який нагадає нам гарну історію, пов'язану з боржомі. Зараз ми будемо слухати блюз «The Pits». Як на мене, це своєрідний 10-хвилинний майстер-клас для усіх шанувальників блюзу. Для гітаристів і для тих, хто грає на органі Хеммонда. А один з найяскравіших виконавців на органі Хеммонда наших часів – це неперевершений Джої Де Франческо з Нью-Йорку. Це десь 140-150 кілограмів живої ваги, гарного настрою і майстерності. Так ось, коли вперше Джої Де Франческі приїхав до Києва, йому дуже сподобалася вода Боржомі. А він такий великий, весь час Ярик, його гід в Києві, весь час підставляв і на саундчеку, і на репетиціях, і перед концертом кілька пляшок води. Коли починався концерт, з хвилин за 10, Ярик забув винести воду на сцену, вона стояла за лаштунками, і Джой Де Франческі вийшов за 5 хвилин до концерту, не побачив поруч з органом воду, повернувся, зробив такі страшні очі і почав кричати англійською: «Ярик, Ярик, where is my favorite water? Bon Jovi!» Йому сказали, що не Bon Jovi, а Боржомі. Так було і так буде. Ось вона, водичка з характером. Ми слухаємо блюз «The Pits». Нас з Катрусією не буде хвилин 10-11. Дені Геттон і Джої Де Франческо. Послухайте, це варто цього. Справжній блюз теж з характером, як Боржомі. We'll be right back.
ось вам ілюстрація, як треба правильно грати блюз. Це був гітарист, який загинув трагічно дуже і дуже рано, Денні Геттон. Його недарма в Америці називали найвідоміший з невідомих. Та органіст, жива легенда Джої Де Франческо. Ось хочете таких грати на органі, як Джої? Пийте боржомі, це вода з характером. Я продовжую програму і хочу згадати минулого разу наш візит в Клайпеду. Jazz in Kyiv Band і Лаура Марті мали честь виступати на 25-му Клайпедському фестивалі. Я вже казав, що заключний концерт фестивалю – це була група Earth, Wind & Fire Experience. В цій групі різні музиканти різних поколінь. Це кавер-бенд, по суті, але керує цією групою музикант, який 14 років працював в Earth, Wind & Fire. В золотому складі це гітарист і продюсер Ол Маккей. І ви знаєте, прозвучали всі п'єси, які я дуже люблю. Навіть п'єса, яка була моєю заставкою багато років, це Brazilian Rhyme. Прозвучала September, Jupiter, After the Love Has Gone Fantasy, Sing a Song, господи, Boogie Wonderland. Але ви знаєте, це вже дуже особисто в моєму особистому рейтингу. Найкраща пісня інша. Вона ніколи не потрапляє в Greatest Hits групи Earth, Wind & Fire, але для мене суть цієї п'єси не змінюється вже багато років. Дякую Earth, Wind & Fire Experience, дякую Клайпеді, дякую всім команді фестивалю. До речі, вони вчора були на виступу Jazz in Kyiv Band в Caribbean Club, і ми дуже раді були бачити Інгу, Наталю і вітали наших нових друзів з Литви. Зараз найголовніша пісня для мене з репертуару Earth, Wind & Fire, і хай з вами поруч завжди будуть дива. Let's put the day aside. Let peaceful thoughts arise. Dreams be sweet tonight, with kisses on your cheek and wings upon your feet. Oh, chase the moon across the sky. Close your eyes. Say goodnight to the sky. Before you dream away, let it be reality for all, not just for some. Oh, miracles can show the world a story filled with light. All the world is waiting for a miracle that's visible, but you can see beyond the children's eyes. My heart speaks out to say, before I go away, bless the child asleep tonight. Let the people see the children hold the key. The earth will turn, the sun will rise in their eyes. Visualize perfect place, perfect space in your mind.
Earth, Wind and Fire, Miracle. Ну що тут скажеш, музика на усі часи. Нагадаю, це Jazz Time в студії Олексій Куган за режисерським пультом Катерини Савченко. Ми продовжуємо програму і вже так повільно переходимо до ліричної частини програми. Так чи інакше, шукаємо якісь прив'язки і до фестивалю, і до нашого життя. Зараз італійський гітарист і співак Джо Барб'єрі згадає Чета Бейкера. Був альбом, присвячений Чету Бейкеру, і знаменита балада «Almost Blue». Але автор цієї балади – Елвіс Костелло. Хто такий Елвіс Костелло? Це чоловік і тато двох дітей, а його дружина виступатиме у Львові. Дружина Елвіса Костелло, Діана Кролл, яка, до речі, теж співає цю пісню. Але сьогодні Джо Барб'єрі для Чета Бейкера «Almost Blue». Almost blue, almost doing things we used to do. There's a girl here and she's almost you. All the things that you promised with your eyes, I've seen hers too. Now your eyes are red from crying. Almost blue. Flirting with this disaster became me. It named me as the fool who only aimed to be. Almost blue, almost touching it. Well, I must do. There's a part of me that's all the way through. Always. All the things that you promised with your eyes, I've seen hers too. And now your eyes are red from crying. Almost blue. Джо Барб'єрі, вокаліст і гітарист на честь Чета Бейкера. Це була п'єса Елвіса Костелло, балада Елвіса Костелло «Almost Blue». Ще раз нагадаю, сьогодні День тата. І ви знаєте, я щиро і по-білому заздрю всім, в кого є тато, ще є тато. Тато може бути і в серці, я без тата вже 20 років, але він залишається моїм другом. Але щоб не було такого, знаєте, болю і суму, я вам всім, хто має тата, хочу процитувати дуже гарний жарт, мені він сподобався. Татуню, можна я тебе поцілую? Донечко, грошей немає, вона вже мама поцілувала. Так, не забудьте зателефонувати батькам, їм це важливо, повірте. І
Зараз ми будемо слухати приклад, як треба любити свого тата і продовжувати його справу. Зараз будемо слухати Азізу Мустафазаде. Це дочка всесвітньо відомого піаніста, який пішов з життя в неповні 37. Так буває. Вагіф Мустафазаде – один з основоположників джазу з використанням, з активним використанням і таким нештучним використанням азербайджанської народної музики і мугамів. І саме на кожному альбомі Азіза завжди пише: «Тато, ти в кожній моїй ноті». Це правда. Я мав щастя бачити і чути Вагіфа Мустафазаде наживо, і тому підписуюсь під кожним словом Азізи. Зараз прозвучить п'єса «I don't know», яку Азіза грала зі своїми американськими партнерами Джоном Петітуччі на контрабасі та Дейвом Веклом на барабанах. І Дейв, і Джон, без прибільшення, це мої добрі і старі друзі. І коли я запитував про історію запису цього альбому, Джон Петітуччі, взагалі весела людина, він сказав: «Ти знаєш, чувак, було таке враження, коли ми грали її п'єси, що ми азербайджанці, а не американці. Так Азіза, її музика впливає». Іноді Азіза співає, але це інструментальна п'єса, яку ми сьогодні слухаємо в день тата. Азіза Мустафа Тріо та балада «I don't know». Thank you.
Азіза Мустафа Заде Рояль, автор музики, Джон Петітучі контрабас, Дейв Векл барабани. Це балада «I don't know» з альбому Азіза Мустафа Заде «Always». І що сьогодні? Я згадав дуже гарну баладу Пета Метіні, яка увійшла в так званий баладний альбом Майкла Брекера. Взагалі це величезна відвага зробити баладний альбом. Уявіть собі, більше години звучання, де тільки повільна, баладна, лірична музика. З іншого боку, можна тисячі разів повторювати знамените гасло «Скажи мені, як ти граєш баладу, і я скажу тобі, хто ти». Коли я вам зараз скажу, хто гратиме цю баладу, ви зрозумієте, що йдеться про найвищий рівень і майстерність. Хербі Хенкок на роялі, Майкл Брекер на тенор-саксофоні, Пет Метіні на гітарі, Чарлі Гейден на контрабасі, Джек Діджанет на барабанах. Same time I see. Іноді я згадую, я бачив наживо усіх цих музикантів. Thank you.
Ну, саме так має звучати балада «Sometime I see Pat Metheny». Майкл Брекер, Гербі Генкок, Чарлі Хейден, Пет Метіні та Джек Дженет. Зараз ми з вами потрапимо в найбільший концертний майданчик Буенос-Айреса. Це знаменитий театр «Гранд Рекс». І послухаємо фрагмент виступу дуже талановитої людини, гітариста, композитора, аранжувальника, іноді вокаліста. Тут зверніть увагу, я дуже люблю наголошувати, коли музикант співає не як співак, а як музикант. І таке враження, що музика, яка зараз прозвучить, вона як на якійсь подушці, як на пориві якогось вітерця такого, коли хмарки так по небу. Ну, це мої власні емоції, можете сміятися над цим. Це Луїс Салінас та знаменита «Квенто конміго». No existe un momento en el día en que pueda apartarme de ti. Ya todo parece distinto cuando no estás junto a mí. No hay bella melodía en que no surjas tú. Y no quiero escucharla. Si no la escuchas tú, o es que te has convertido en parte de mi alma. Ya nada me conforma por todo en mi niñe. Si no estás tú también, más allá de tus labios, del sol y las estrellas, contigo en la distancia, amada mía, estoy. Cuenta conmigo, por si tuvieras que encontrar algún motivo. Si necesitas algo más que conformarte, si se te ocurre, por ejemplo, enamorarte, aquí me tienes. Siempre dispuesto a ver el mundo como tú ni lo imaginas. Y si me quieres ver feliz y no te animas, cierra los ojos al aroma de una rosa, mientras mi alma te cuenta cosas, cosas que nunca te dijeron hasta ahora. Si eres consciente de la gente que te adora, de ser un poco la razón de esta canción. Y si resulta que no resulta mi sistema de quererte, cuenta conmigo nada más que para verte. Y
si tuvieras que dejarme, no te ocupé. Yo me podría acomodar sin molestarte en un rincón donde pudieras acordarte, que cuando el tiempo haya pasado y tengas ganas, en esas ganas me encontrarás. Resulta mi sistema de quererte. Cuenta conmigo nada más que para verte. Y si tuvieras que dejarme, no te ocupes. Yo me podría acomodar sin molestarte en un rincón donde pudieras acordarte, que cuando el tiempo haya pasado y tengas ganas, en esas ganas me encontrarás.
Луїс Салінас і Квента Конміго в знаменитому буенос-айреському залі Гранд Рекс соло на клавішах виконував Хавєр Босано. Зараз ще один спогад, який пов'язаний з Україною. Будемо слухати чудовий, неперевершений джазовий голос, ветеран джазової сцени Хелен Меріл. Колись Хелен записала свій дуже ліричний диск в Празі зі знаменитим струнним оркестром «Празькій смички» за участі ще одного дуже відомого музиканта, трубача Лу Солофа. Лу Солоф, який коли народився, був Льовою Соловейчиком з Одеси, його батьки з Одеси, а він вже виріс в Америці. І прозвучить знаменита п'єса, яку виконували багато разів, дуже гарно, і Ніна Сімон, і Бетті Картер, і Кармен Макрей, і Барбара Страйзанд. Це знаменита балада «Wild is Wind». А що цікаво, цю баладу написала голлівудська зірка, композитор, його музику можна чути в численних кінострічках, звати його Дмитро Тьомкін, і народився він в славному місті Кременчук. Згадуємо нашого співвітчизника, згадуємо гарну музику і слухаємо «Wild is Wind» у виконанні Хелен Меріл. Якщо не помиляюсь, соло на трубі Лу Солоф. Love me, say you do. Let me fly away with you. For my love is like the wind, and wild is the wind. Give me more than one caress. Satisfy this hungriness. Let the wind blow through your heart. For wild is the wind. You touch me, I hear the sound of mandolins. You kiss me, and with the kiss the world begins. You're spring to me, all things to me, your life itself. Like a leaf clings to a tree, oh my darling, cling to me. For we're creatures of the wind, and wild is the wind. Love me,
say you do. Let me fly away with you. For my love is like the wind, and wild is the Балада «Wild as a Wind» Дмитра Тьомкіна, виконавця Хелен Меріл у супроводі праського оркестру «Праські смички», соло на трубі «Лусолов». Зараз будемо слухати акордеон по-нашому баян неперевершеного Рішара Галіно. До речі, в цій п'єсі Рішар записав партію бас-гітари. Так буває. Рішар Галіно і чудовий настрій в п'єсі «Сплін».
Квартет Рішара Галіано і п'єса «Сплін». Ви ніколи не думали, чи може звучати Джакомо Пучіні в джазовій версії? Абсолютно точно може, зараз цьому переконаєтеся, ще якщо поглянете у вікно, 100% побачите те, про що в цій музиці. Люсивана Стела і «Зірки її сяяли». Група Домініка Феріначі з музикою Джакомо Пучіні. Послухайте, як гарно. Люсивана Стела, Джакомо Пучіні та Домінік Феріначі зі струнною групою. Thank you.
Never forget you, never forget you. Це знаменита балада Гордона Дженкінса «Goodbye» у виконанні розкішної піаністки Ріні Роузнес. Ми прощаємося з вами. І зараз я хочу, щоб з ним тата, свого тата привітала режисер прямого ефіру Катерина Савченко. Як тата звати? Ігор. Пане Ігорю, у вас гарна дівчина, гарна дочка, вона хоче вас привітати так, без слів, з вашим днем. Ви побачили, я сподіваюся. Дякую всім за увагу. Сьогодні для вас працювали люди з характерами. У нас був джаз-музика з характером, Катерина Савченко, дівчина з характером, і Боржомі – це вода з характером. Ось це на сьогодні. Дякую всім за увагу, хто слухав, хто не слухав. Кажуть, наступний тиждень тест буде спекотним. Ну, мені здається, з такою музикою, як ви слухаєте на «Аристократах», вам буде трошки легше. Мене звати Олексій Куган. Далі ви знаєте. Хай щастить. Бережіть себе. Пані та панове,
It's Jazz Time з Олексієм Коганом. Понеділях о 8 вечора та у подкастах на усіх основних агрегаторах.